Проблема в том, что у нас в садике, в нашей группе нет отопления. Детки замерзают, очень болеют часто. И как бы заведующая нас кормит завтраками постоянно. Подождите два дня. И до сих пор вот уже в течение месяца, да, отопления в группе нет. А все это время, как вам объясняют, почему нет отопления? Ремонт. Меняют трубы, меняют. То есть к нам сначала в младшей группе делали ремонт, к нам присоединили младшую группу. А потом родители принесли свои обогреватели, грелись кто как мог. Потом у нас отрезали трубы, сказали, что вроде бы должны дать, и до сих пор никто ничего не поменял. Ну, температура в спальне 10 градусов на сегодняшний день, а в группе 12-13 градусов. Я не вожу, потому что мы на больничном. Ну, нам, можно сказать, чуть-чуть попроще. Я дома сейчас в третий раз в декретном отпуске, говорится. У меня еще есть бабушка, на кого я могу оставить, допустим. А у других детей, вот есть такие семьи, которых, ну, нету другой ситуации, да. Все на работе, на кого оставить? На бабушку, на дедушку, которые живут далеко. Они вынуждены водить этих детей. Они не могут брать постоянно этот больничный, да, взять в садику, подписать, вот. На работе же не всегда, правильно отпускают? Не всегда. Это вынужденные, потому что некуда его деть. А прийти в группу, холодную постель, пусть взрослый ляжет в холодную, не ляжет, правильно, не будет приятно. Почему дети наши должны из-за этого страдать? Сказали нам, да, что как бы исполком нам выделят деньги на это отопление, на этот ремонт. Хорошо, если этого лета. Насколько мы знаем, вроде бы как бы по слухам, это еще было сделано в мае месяце, эти деньги выделили. Почему уже сегодня заканчивается ноябрь месяц, на носу уже зима? Это, слава богу, что у нас еще на улице тепло, не минус. Это еще как-то может быть спасать ситуацию. А если как в прошлых годах уже, да, в октябре месяце пошел снег, были уже морозы, а что тогда бы делалось в этой группах, это не одно, только в нашем группе холодно, это во всем садике, потому что отопления нету ни в одном, ни в одной группе, во всему садику нету отопления, потому что меняют трубы. Тогда хорошо, если наша заведующая подчиняется исполкому, мэрии, тогда куда они смотрят? Если вы выделили, тогда вы должны это контролировать как-то, правильно? Почему дети должны от этого страдать? Ладно, взрослые, я же говорю, у меня трое детей. И как мама, мне жалко этих детей. Я хорошо, да, я еще сижу дома, я могу посидеть. А другие родители, у них просто безвыходная ситуация, они вынуждены привести этого ребенка. Но одеть на него куртку, получается, и находиться в группе. Когда у нас в четверг в Южном отключили отопление везде. Родители пришли, забрали свои обогреватели. Потому что дома тоже надо как-то греться. И что? Садик остался без одного обогревателя. Ну, в нашей группе. Я не знаю, как в других группах. Может, кто-то и что-то принес. Раньше этот садик был самый теплый. Самый теплый садик был. Дети всегда ходили в маечках, в шортиках. А в этом году, ну, не хочется портить репутацию. Потому что мы не против садика. Он хороший. Но только из-за этого, то, что случилась такая ситуация... Вот только из-за этого. Нам уже просто жалко детей. Дети по третьему разу заходят на больничный. Дети, у температуры 39. Плюс еще и погода, эти вирусы. Ну, извините. Ну, жалко просто детей. На антибиотиках, угробит здоровье. Дивіться, яку красоту зробили. Це буде все. Це нове, так? Це вже нове. Так. Це вже нове. А в цій групі? В цій групі зараз тільки знаходяться в цій групі. Давайте дивіться, де обогрівачі стоять. У нас оцей. Заходь, от дивіться, обогрівається спальня. І кроваточки, мерія закупила новенькі матраси, новенькі одіялка. Воно не збите, воно все новеньке, гарненьке, все якісне, дивіться, мегесеньке. Сказати, що прямо от такий от холод, який терпіти не можна. Ну, спальня. Да, ну от практично 20. Але 15. Я не знаю. Я без рукав, 15 би було холодно.
що то з цим градусником може перенести. Спальня вже все зроблено, залишилось тільки підключити. Теж кроваточки, все новеньке на тих кроваточках. Єдине підключити це обогрівання. І скільки там? Воно вище. От вже 10. Ага, 11 градусів. Я не знала, що ви запросили телевізіння, просто сьогодні 20 число. Діло того, що я приїхала, ми хотіли їхати в четвер. Всі свої справи, там би вже на 2-3 градуси би піднялася температура, 18 би точно було. На той час, коли діти спати лягали, ці, що ви прийшли. Просто мы общаемся с родителями, и они очень много, некоторые жалуются, что 3 раза на антибиотиках, 3 больничных подряд. У всіх групах, кабінетах замінені батареї. Опалення буде нова система опалення, сучасна, яка буде економити газ, кошти бюджетні, і виділилися великі кошти для того, щоб це все модернізувати, зробити сучасним. Тому що в нас в свій час нам допомагав припортовий завод, і це були просто наварені товстелені такі труби, які зараз ми будемо здавати на металолом. І нас вони простояли 20 років. Тому прийняло рішення наша мерія, і у нас мер хазяїн, який дбає про школи, про дитячі садки. І хочуть, щоб було все в дитячих садочках, в школах все якнайкраще, і щоб діткам було комфортно. Вийшла трошки така ситуація, як завжди, знаєте, хочеться як краще, а виходить як не завжди так, як плануєш. Тобто проблема в чому? Був вигран тендер, і ми мали це зробити ще в комфортну погоду, і тоді, коли батьки могли взяти дітей на оздоровлення. Але чомусь та команда, ті майстера чомусь відмовилися від нього. А кошти вже були сплановані, тому прийшлось подавати на новий тендер. І поки цей тендер пройшов, а ми не хотіли, боялися відмовитися від цих коштів, тому що кошти великі, плани були хороші, плани були великі. І так як ми бачили в інтернеті, що погода плюсова, і було обіцяно, що до 20 листопада будуть зроблені всі роботи. От сьогодні 20 листопада. Залишилася одна група, в якій потрібно замінити ці батареї і замінити це опалення. І тому вони почти в графік вписуються, тому що сьогодні 20 число, вони говорять, що вони до середи це замінять. Коли дітки сплять, вони теж працювали, але працювали в підвалі у нас тут, тобто, щоб не заважати дітям. Зараз ви чуєте цей шум, але в час дня, коли дітки лягають спати, цей шум прекращається. Діток водили на екскурсію, показували, що це робочі, що вони роблять, щоб ні в кого не було ніякого, не безпокоїлися, нікого не налякати. Тому вірю в те, що буде зроблено. Навіть іще одна бригада, тобто одна бригада зрізає все, друга бригада ставить нові труби. Іще бригада працює, яка робить ремонт для другої молодшої групи і музичної зали. Холодно стало десь тиждень, навіть не місяць, тиждень. Температура була плюсова. А так як у нас є обогрівачі, ми для міжсезоння придбані вже кілька років тому. Тому в групах постійно, коли була необхідність така була, то в нас були. А чому ці обогрівачі були придбані? Тому що з тією системою опалення, яка була раніше, в нас було і 13, і 14 градусів, і нам приходилося до централізованого опалення і ще грітися обогрівачами. Розумієте? На сьогодні нам говорить ця фірма про те, що навіть будемо регулювати на сіверні сторони, южні,
це буде тепліше, можна буде прикрутити, да, щоб не було жарко дітям, було комфортно, будемо дивитися на температуру. А там, де холодніші групи, можна буде додати. Розумієте? І це все, звичайно, по-хазяйськи буде зроблено, і це тішить. Звичайно, я підтримую батьків і говорю про те, що вранці, коли ми приходимо, за ніч остивають кімнати, і хол, і 14, і 15, і, ну, не знаю, 12, якщо, от, наприклад, субота, як сьогодні, самий холодний день, так? І якщо вихователь приходить пів сьомої, і це спальня, звичайно, за два вихідних остил приміщення, і буде низька температура, от 10 там, але там, де сама холодна група, ми перевели дітей в більш комфортнішу групу, і оці обігрівачі, коли похолодало, стали включати раніше, чим приходить вихователь-сторож, і вихователь приходив, вже на кілька градусів температура піднімалася, і в грубовій кімнаті ставили по два обігрівача. Тобто один постійний на стіні, один іще ставили, батьки пішли на зустріч, і батьки принесли свої обігрівачі. І ця бригада, одного нам не вистачало обігрівача, купили обігрівач. Тому якби в всіх групах, всіх чотирьох, тобто дві групи в нас під ремонтом, нам роблять тепле опалення на підлозі, буде новесенький лінолеум, одна група буде ремонтуватися повністю, а одні групи тільки замінять лінолеум, і дітки будуть спустятися в свою групу. Тобто це вже залишилося день-два для того, щоб, я думаю, що з понеділка діти зможуть бути в своїй групі. Повертаюся до того, який був режим. І коли група обогрівалася цими двома обогрівачами, коли дітки снідали, займалися, дітки виходять на вулицю. Обігрівачі, вже було 20 градусів, а кожного дня температуру міряємо, докладаємо в наше управління. Приходить такий Шевченко Олександр Олександрович, теж перевіряє, записує, яка температура в групах. І коли мами приходять зранку, приводять дітей пів восьмої, вісім, то, звичайно, в спальнях тоді холодно. І вони хвилюються. Але коли група обігрілася, дітки вийшли на вулицю, ці обігрівачі переносяться в спальню. А в спальні мерія в цьому році закупила нам, тобто були виділені кошти, ми закупили новенькі матраси, новенькі одіялка, воно все тепленьке, м'ягеньке. Батьки поприносили піжамки, і до часу дня, поки дітки нагулялися, набігалися, награлися, да, пообідали, вони переходять в спальня вже обігрівається до мінімум 18 градусів. Тобто батьки знімали температуру, але вони її знімали вранці, коли ще були не обігріти спальні. Электрики? Да. Это то, что я вас спросила. Пленки. Модернизация элеваторного весна. Да, да. Вот сейчас, последние дни, после похолодания, даже скажу, это, по-моему, был четверг, 0 градусов было рано утром, у меня была безвыходная ситуация. Я была на работе в день, я работаю посменно, и муж был на заводе на работе. Когда я узнала там от одной мамочки, что в группе у нас в спальне 14 градусов, а в группе 13, у меня даже есть фото этого градусника в этот же день, то, естественно, я на месте не могла сидеть. Я позвонила мужу и говорю, надо что-то делать. Бабушки у нас были все тоже на работе. И муж 2 часа завода взял за свой счет, отпросился и поехал, забрал ребенка. И я предупредила воспитателя, чтобы они его не ложили спать. И вот с того дня ребенок дома.
Я не вожу его. И колготки, и штанишки, и кофточки несколько, не считая маечек. Одеваемся очень тепло. Но я же говорю, что последнее время уже не хожу, потому что градусник сильно вниз упал. Сильно. Если там утром они приходили, было 17 градусов, еще ладно, и оно обогревалось, дети дышали, и, как говорится, нагревалось, то сейчас утром, вы же видели в группе, вот если даже отапливаемое, сейчас 15 градусов. Уже обед. 15 градусов. Я вам скажу, за неделю приблизительно, то с начала недели было 7 человек, и к концу недели было 3 человека. В течение месяца половина группы. То есть 10 человек где-то, ну да, месяц с начала до той недели, получается, какой у нас понедельник, 16-е было, да? Вот до того времени, до 16 числа, было где-то половина группы. Ну, человек 10 пускай было нашим. А потом уже, да, на прошлой неделе было 7-6, и вообще четверг-пятница, это вообще уже 3 человека. Вот мой ребенок сейчас находится дома со мной, пока я могу, да? Меня интересует оплата. Как, ну, не только меня, есть мамочки, которые попросили меня узнать, как мы будем оплачивать эти. То есть мы, естественно, платим наперед, но мы не хотим, чтобы за эти дни у нас считали, как будто мы прогуляли. Просто так прогуляли. Да, меня интересует, я подойду, когда дадут тепло, я подойду к методисту, подойду к заведующей, узнаю, какое писать надо заявление, как она нам пообещала, и посмотрю. Отсчет сделают этих дней они или нет. Обещают среда, максимум пятница отопление. Естественно, я подойду в среду, узнаю, есть ли отопление. И если не будет, жду пятницу. Если в пятницу не будет отопления, то я думаю, что очень многие родители настроены. Мы соберемся, пойдем в мэрию и будем там решать этот вопрос. Запишемся к Новацкому, будем писать письма, собирать подписи.